Сині-жовті кульки, національний стяг та неймовірні переживання. В центрі Коломиї зібралися найближчі люди Миколи Капланчука. Його приїзду вони чекали з великим нетерпінням. Знали, що довелося пережити молодому чоловікові на війні. Ми к нему їздили в госпіталь в Київ. Настолько переживали за него, следили за его судьбой, как он в Киеве проходит лечение, что надо. Наш фонд ми допомагаємо бійцям, і нещодавно ми передавали кошти його жінці, були присутніми, і дуже чекаємо його повернення. На вулиці мороз та холодний вітер, але друзі готові чекати довго. І ось з'являється той, хто захищав українські кордони, захищав кожного з нас. Микола Капланчук – молодий чоловік, батько двох дітей на інвалідному візку. Колись дужий та сильний хлопець не стримує сліз. 32-й блокпост. Ішли на підсилення операції на руку, бо рука не робить. Потім на таз. Повторні. Дуже дякую всім лікарям. Плаче й дружина, але пані Люда намагається бути сильною. Каже, головне для чоловіка – спокій та підтримка. Я дуже довго його не бачила, це 4 місяці, це для мене так, як вічність. Надіюся, що буде все добре. Героя української нації, тричі слава! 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 Тепер на місцевого героя чекає довготривале лікування та витрати, які для небагатої сім'ї є нереальними. Хто матиме можливість та бажання допомогти Миколі Капланчуку, телефонуйте за номером 099 221 43 25.